Ми продовжуємо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». А наша здібна студентська молодь не бажає сидіти тільки перед телеекранами, а вирушає у цікаві та корисні подорожі, щоб, як то кажуть, і себе показати, і інших споглядати. Ми вітаємо у нашій студії студентів Чорноморського державного університету імені Петра Могили Андрій Стригун і Владислав Фесенко. Доброго ранку. Доброго. Нещодавно у вас відбулася дуже цікава поїздка до міста Чернівці. Це була не просто подорож, а подорож з науковою метою. Я прошу вас розказати більше нашим глядачам. Ну, в Чернівцях проходила міжнародна конференція, посвящена проблемам внешньої і внутрішньої політики України. Ми поїхали туди зі статтями. У мене була проблема децентралізації України і швейцарсько-український проєкт «Деспро», в котором швейцарцы помогают нам в децентрализации нашей страны. Я представлял свою статью на этой конференции. В общем, конференция сама прошла хорошо. Было очень много иностранцев, там французы, турки, румыны и так далее. В общем, многие рассматривали проблемы как внешние, так и внутренние политики по Украине. Да, конференция действительно была на очень высоком уровне, потому что были не только студенты, но еще специалисты, как Влад уже сказал, с Турции, с Франции, и их темы, самое интересное вот для меня было, что их темы тоже касались, в принципе, внешней политики Украины, и это очень, мне кажется, хорошо, когда другие исследователи из других стран занимаются этими вопросами. Какую вы представляли статью, Андрей? Тема моей статьи – это співпраця Украины та НАТО в рамках реформирования Збройних сил Украины на сучасному этапе. Давайте подивимося сюжет нашого колеги і вашого також колеги Артура Зайонца про подорож, а потім продовжимо розмову. Дивимося. Дорога до Чернівців з Миколаєва займає майже добу. За цей час ми встигли поспілкуватися із майбутніми учасниками конференції відносно їх очікувань. А ми чекаємо, що вся наша група зможе виступити зі своїми статтями на головному пленарному засіданні конференції. Звісно, ми хочемо, щоб нас не печатали, так як в дальнейшем це допоможе нам далі поступать на магистратуру, аспирантуру и так далее. Естественно, все мы очень многого ожидаем от этой конференции. Мы считаем, что это принесет пользу и для научного мира в Украине, и вообще для нас в целом. Вы, я так понимаю, как все участники тоже писали статью какую-то. Какова тема вашей статьи? Тема моей статьи – это украинско-швейцарский досвид по децентрализации в Украине. Какие, по вашему мнению, сегодня самые актуальные проблемы Украины в международной политике? Естественно, это кризис, который сейчас у нас существует. Также это АТО, плюс коррупция. Ты тоже писал статью, правильно? Все участники на Путин вопрос. Співпраця України та НАТО в рамках реформування Збройних сил України. Как, по твоему мнению, со сотрудничеством Украины с НАТО? Это положительный момент? Да, конечно, так как все знают, что вооруженные силы НАТО на довольно очень высоком уровне, поэтому реформирование сейчас как раз проводится в плане стандартизации вооруженных сил Украины к стандартам НАТО. І ось ми вже в місті Чернівцях. Місті, заснованому ще у 12 столітті. Його площа становить близько 153 кілометрів квадратних, а чисельність населення – 270 тисяч осіб. Позаду мене знаходиться резиденція митрополитів Буковини і Далмації. У 2011 році архітектурний ансамбль цього будинку був внесений у список світової спадщини ЮНЕСКО. Тепер це Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Саме тут проходитиме 9-та міжнародна науково-практична конференція студентів та молодих вчених, тема якої – актуальні проблеми зовнішньої політики України. Та якими привабливими не були чернівці, в нас тут серйозна місія. Адже ми приїхали на конференцію.
І перш за все ми поговорили з одним з її організаторів, деканом факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Адже конференція носить міжнародний характер, тож спеціаліст з міжнародних відносин нам точно не завадить. В першу чергу Олександр Володимирович підкреслив необхідність проведення такого роду заходів. Вони потрібні, тому що не все, що в зовнішній політиці зрозуміло для широкого загалу, то навіть і для науковців. Дискусії тривають, слава Богу, зараз вже майже стихли дискусії щодо вектору зовнішньої політики, бо оця багатовекторність там чи і так далі, це все було, як на мене, це вже пройдений етап. І слава Богу, зараз ніхто вже не сумнівається в тому, що західний вектор, слава Богу, переміг, і інших векторів у нас немає. Але як реалізувати цей західний вектор, як об'єднатися з Євросоюзом, з західним світом, яке місце буде Україна знаходити в цих міжнародних відносинах. Тут, звичайно, ще є дуже багато невирішеного і дискусійного. Конференція, за словами Олександра Добржанського, зародилась як ініціатива активної групи молодих студентів, яку допомогла реалізувати кафедра міжнародних відносин. Сьогодні тут представлена велика кількість учасників з провідних вузів України. Також є гості з-за кордону – Румунії, Молдови, Польщі. Традиційним було раніше представництво із Росії. Не знаю, бо я ще не чув, чи є з Росії представники зараз. Але з кожним роком, на жаль, це представництво скорочується. Це жаль. Ми жаліємо за цим, тому що дискусії з російськими студентами, аспірантами були досить цікавими. Деколи стикалися ми з повним нерозумінням того, які зовнішні пріоритети України, і з розумінням того, що Україна – це майже і не держава, а це така якась частина Російської Федерації, яка повинна слідувати в фарватері цієї держави. Наостанок, підбиваючи підсумок нашої розмови, професор сказав, що сьогодні все залежить від людей, від нас. І сподіватись на когось, хто вирішить всі наші проблеми, зокрема і в зовнішній політиці, не треба. Ми все повинні робити самі. Ну а наш випуск на цьому закінчується. Повну версію цієї подорожі дивіться у неділі в програмі «Молодіжний клуб» о 21:00. А ми продовжимо розповідь із учасниками цієї конференції. Скажіть, будь ласка, у вас такі серйозні теми міжнародного рівня. Один з організаторів зазначив, що навіть учасники, дорослі учасники, гості цієї конференції не завжди зовсім розуміють всі нюанси міжнародної і внутрішньої політики. Як ви вважаєте, чи потрібно молоді брати участь у подібних заходах і писати на такі серйозні теми, серйозні статті? Звісно, тому що... Чи не за молоді ви, чи не юний вік у вас для цього? Ні, во-первых, ми ж не пишемо то, як воно все є на самом деле. Ми представляємо свою точку зрения після того, як ознакомились основним матеріалом по даній темі. І свою точку зрения ми відстаюємо на даній конференції. И вообще следует, конечно, заниматься вообще международными отношениями студентам, потому что как бы мы на очереди среди тех, кто будет дальше продвигать науку. И краину. Да. Правда, так и есть, чему посмехаетесь. И хотелось бы добавить, что таких конференций, они имеют очень большое значение как для опыта, потому что можно познакомиться с преподавателями, можно познакомиться с исследователями, возможно, даже с теми людьми, которые разрабатывают эту тематику, которая тебя интересует, и в дальнейшем это может пригодиться при написании кандидатской или даже докторской диссертации. А скажите, пожалуйста, розуміння у іноземних колег, у іноземних студентів, гостей, ви зустрічали розуміння ситуації? Бо в Україні доволі складна ситуація, і внутрішня, і міжнародна. Наскільки, як її бачать ззовні? У меня, к сожалению, не было возможности пообщаться на этой конференции с иностранцами на эту тему, потому что в моей секции были украинские студенты, но на пленарном заседании выступал один исследователь из Турции, и, насколько я помню, он старался обходить такие острые углы. Зрозуміло. Звідки були студенти на конференції? Звідки була молодь представлена? Була Одеса. Сами Черновцы, Киев, Львов, Франковск, Тернополь, и многие другие города,
Ну, из от юга, юго-востока, была только Одесса и Николаев. Як відрізняються погляди представників молоді різних регіонів України? Ну, практически не как сейчас. То есть все, в принципе, поддерживают западный вектор, ну, направление внешней политики нашей страны. Все, в принципе, поддерживают именно Украину в конфликте на Донбассе. Ну и так далее. То есть не было такого, что там кто-то говорил, мы должны идти там своим путем или с Россией. То есть все были, в принципе, придерживались одного мнения. Основные, если были какие-то споры, то по поводу там уже нюансов. И очень много статей было посвящено именно работы Украины и Польши, так как Польша, в принципе, не так давно вступила в ЕС, и, тем не менее, показывает хорошие результаты и сейчас оказывает помощь Украине как раз в плане реформ, в плане также в плане граждан, потому что очень много граждан с Украины сейчас получают въезд в Польшу, это и разнообразные туры для студентов, поэтому вот как раз Польше было посвящено очень много статей. Ви побували у іншому місті і у іншому навчальному закладі. Що, перш за все, кинулося в вічі, щоб ви могли взяти собі на замітку? Я вже бачу хитрий вогник в очах, щось запам'яталося найбільше. І щоб яким досвідом могли б скористатися тут, у Миколаєві? Да, ну, перше, що бросилось в глаза, це розмір університету і взагалі... Масштаб? Да, його вид. Тому що раніше це була резиденція митрополита. Ну, то есть там жили священники, священнослужители, а, как известно, раньше они жили хорошо очень. Ну и, естественно, сам вуз, он превосходит, наверное, головы на две все наши местные вузы. Ну, по размерам, по экстерьеру, по интерьеру и так далее. И несколько раз его видите. Да, ну, конечно. Ну, также, что хочется сказать по поводу, что можно у них перенять, так это... Ну, естественно, опять же, опыт по проведению конференции у нас в городе, ну, в Могилянке, вот Могилянские читания тоже проходят на довольно хорошем уровне. Ну, естественно, у каждой конференции есть что позаимствовать другое. Вот по поводу вуза, город сам по себе, он меньше Николаева, Артур упоминал в своем репортаже, что 280 тысяч? 60. А 260 тысяч, а в этом университете учится около 15 тысяч человек. То есть вуз очень популярный, при этом студенты не только с Украины, очень много студентов с таких стран, как Казахстан, Азербайджан, то есть очень много также иностранных студентов в этом вузе. То есть развивать международную политику помогает и студентство. Да. Ну что ж, дякую вам, бажаю вам плідної наукової праці. До речі, вже намітили, куди буде наступна поїздка? Ну, скоріше всього, опять же, туди, тепер весною. З іншою роботою вже? Так, да, ну, звісно. Будете розвивати свої вже розпочаті напрямки чи щось інше? Ну, посмотримо, що. Время є. Яка буде ситуація? Так, життя нам готує чимало сюрпризів і багато тем для досліджень науковцями. Да. Бажаю успіхів!